За підтримки Європейського Союзу в Україні активно діє програма, що покликана розвивати реформу децентралізації, а саме сприяти створенню добровільних об'єднань територіальних громад. Сьогодні ми проводимо перший захід за сприяння програми «Юліт», яка є фактично бенефіціаром разом з Міністерством регіонального розвитку і на теренах Закарпаття, на теренах України буде найближчі 3 роки впроваджувати дану реформу. Протягом 2016 року в одну територіальну громаду об'єднувався Перечин із такими селами, як Зарічево, Сімер, Сімерки та Ворочево. Міський голова Перечина каже, плюсів у такому кроці чимало. Комфорт для жителів, більше надходжень до бюджету, однак і більша відповідальність за роботу. От, зокрема, в Перечині в нас 3 владдя, адміністрація, районна рада, міська рада і, зокрема, сільські ради. Є на кого перекладати відповідальність за якісь там прорахунки, а там вже не буде ніяких на кого перекласти, можливо, сам береш на себе повноваження, сам і відповідаєш. Після об'єднання, за словами міського голови, почнуть із впровадження кількох реформ. Перше – це освіта, це медичний напрямок, первинна медична допомога людям, культура, спорт і організація життя у громаді. Із цим справлятимуться поступово. Перше, що зроблять, приймуть ряд місцевих законів, за якими розвиватимуть внутрішнє життя громади. Міський голова Перечина каже, найбільша складність, із якою зіштовхнулися у процесі – непоінформованість населення, переважно сільського. Люди бояться всіх реформ, які проводяться в Україні, бо і, можливо, справедливо, бо мало яка реформа дала позитивного результату. Дуже треба буде много ходити майже. Щось треба, та йди у район, а так бо на селі було. Може щось покращиться, а може ні, не знаю. Не треба тут об'єднувати. Няй то буде так, кожен. Є такі люди, що не годні пійти із Сімерова, з Ворочева, із того до Перечина, бо йому треба якусь справочку. Ай, треба тут. Ну, може, більше буде повноваження для місцевих, для громадян, наприклад, Перечина. Зміни точно будуть, тому що повинні бути. А наскільки це буде краще, не можу сказати. Денег більше буде. Більше робочих, місцевих. От і все. Принципи. Перший – це без зміни площ населених пунктів не має відбутися. Якщо відчужується комунальне майно, яке знаходиться в окремому населеному пункті, то ці всі кошти направляються лише на той населений пункт. Тому пересторог таких нема. Втрачати нема нічого, надіємося на позитив, тому що збільшується однозначно бюджет у 2-3 рази, як мінімум. І в такі громади, як Перечин, де розміщені основні промислові зони, підприємства, вони мають велику перспективу. Окрім Перечина, об'єднання прагне і громада Холмківської сільської ради та інших наближених населених пунктів Ужгородщини. Необхідні документи вже зібрані та днями будуть направлені до облдержадміністрації, каже заступник сільського голови Холмківської сільської ради. Цю ініціативу ми розіслали сільським головам. І на сьогоднішній день, щоб розказати всю процедуру, ми об'єднуємося Сторожницька сільська рада, це село Сторожниця, Терновецька сільська рада, це село Тарнівці, Шишлівці, Ботфала, Холмківська сільська рада, село Минай-Розівка, Концево, Холмок, з центром в селі Холмок. У процесі об'єднання наразі Іршавщина, село Лоза Іршавського району, невелика за площею та чисельністю населення. Тут проживає більше 1000 людей. У селі немає підприємств, АЗС, з яких би надходили кошти до сільського бюджету. Адмінбудинок, дитячий садок, школа 9-річка, громада, церковна православна громада, ну і молитвенний дом є. Як такого виробництва почти зовсім нема, не почти, а зовсім нема. Платники єдиного податку, що залишили, плата за землю. Тож коштів у селі катастрофічно не вистачає, навіть на заробітні плати. Надала районна рада субвенції, щоб ми закрили рік, вийшли на нулі. Проблем у селі багато, тільки на ремонт дороги потрібно витратити 6 мільйонів гривень. От дану нашу дорогу використовує місто як об'їзну. Я можу закрити цю сільраду на ключ,
передати повноваження в райдержадміністрацію, в районну раду. Єдиним виходом із ситуації є децентралізація, каже сільський голова. Об'єднуватись вони планують із селом Собатин та містом Іршава. Нещодавно місто отримало розпорядження про затвердження висновку щодо відповідності Конституції та законам України проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Депутати міськради також підтримали проект рішення про об'єднання з територіальними громадами міста Іршава та села Собатин Іршавської міської ради, села Лоза Лозянської сільської ради в Іршавську міську об'єднану територіальну громаду з центром у місті Іршава. Ми провели відповідні організаційні заходи, сесії, направили документ в обласну державну адміністрацію і відповідно отримали висновок, який був направлений у Центральну виборчу комісію. Остаточне рішення про призначення перших виборів депутатів міської ради та відповідного міського голови в установленому законом порядку оприлюднила і ЦВК. До нашої громади, як ми вже неодноразово говорили, об'єднуються дві села – це село Собатин, яке і так нам належало, і село Лоза. Робота була проведена дуже велика. У цих питаннях, на жаль, ми не встигли днів на 10, не встигли, щоб провести вибори у минулому році, тому що трошки запізнилися з документацією, трошки була затримана документація в відповідних органах вищестоящих, але в кінці січня відбулося засідання ЦВК, і, слава Богу, таке рішення про проведення виборів призначене. Якщо громади об'єднаються, це акумулює половину коштів району. У місті основні продуктивні сили розташовані тут. Виробничі приміщення, бізнес, оптово-торгові бази, роздрібна торгівля, заправочні станції. Ну і зрозуміло, що якщо створиться об'єднана територіальна громада, то місто і село Лоза отримає певну частину цих фінансових ресурсів, оскільки із створенням громад нам переходить 60% ПДФО, податок фізичних осіб. І зрозуміло, що оскільки в місті зареєстровано значна частина підприємців, то відповідно і податки будуть більші. Тож, відповідно, надходження до районного бюджету значно зменшаться. Зрозуміло також, що ці суми будуть вилучатися з району. Тобто, якщо вони будуть поступати нам, то, відповідно, не будуть поступати в район. І зрозуміло, що в цьому питанні треба було би, щоб більше сільських рад, більшість населених пунктів було включено в територіальну громаду. Об'єднання дасть змогу вирішити багато проблем та економічних питань як міста, так і населених пунктів. Наша об'єднана територіальна громада буде мати преференції. Преференція отримання фінансових ресурсів, досить непоганих. Це дозволить, безумовно, порішати питання і соціально-економічного розвитку населених пунктів, як нас, так Лози, тому що там теж є багато питань, які потребують нагального вирішення. Вибори територіальних громад мають відбутися вже 30 квітня 2017 року. Децентралізаційні процеси зрушили з місця, населені пункти об'єднуються в громади. А що найголовніше, люди хочуть змін і чекають на них. Варто сподіватися, до таких змін приходитиме усе більше міст і сіл. Це дасть змогу відійти від звичної системи самоврядування і пришвидшить розвиток населених пунктів.